Сполучені штати не мають ілюзій стосовно російського режиму, і поки Росія не припинить агресію проти України, нормалізувати відносини неможливо. Про це державний секретар Сполучених Штатів Рекс Стілерсон написав у своїй статті для авторитетного американського видання New York Times. На думку дипломата Росія повинна дотримуватися мінських домовленостей для мирного врегулювання ситуації на Донбасі. А доти штати не зможуть співпрацювати з країною, яка лише за останнє десятиліття. Тя вторглася в Грузію та в Україну, загрожувала суверенітету європейських держав і втручалася у вибори в США та в інших країнах.